Смерть на пішохідному переході. У Дніпропетровську 43-річна пані за кермом престижного позашляховика вбила пенсіонера. Фатальна аварія, в якій урвалося життя 76-річного дідуся, сталася вдень на вулиці Набережній Перемоги. За попередніми даними, швидкість автомобіля Volkswagen Touareg була майже вдвічі вищою за норму. Після наїзду позашляховик ще з півсотні метрів протягнув чоловіка на понівеченому капоті. Зупинилась іномарка лише після того, як колесом наскочила на бордюр. Після цього тіло людини зробило кульбіт у повітрі і впало на тротуар. За фактом смертельної ДТП вже відкрили кримінальне провадження. Втім, обставини злочину в поліції коментують із обережністю. Мы разыскиваем всех свидетелей данного происшествия. Будет установлено, с какой скоростью двигался автомобиль, а также переходил ли пешеход по зебре. Также будут установлены все обстоятельства данного происшествия.